Репутаційні збитки зараз підраховує українська судова система. Потужного удару їй завдав тепер вже екс-голова Верховного суду Всеволод Князев. Детективи спіймали його на хабарі у 2 мільйони 700 тисяч доларів. І серед суддів це однозначно антирекорд. Усі деталі корупційної схеми у матеріалі Даніла Снісара. Чорний день в історії українського судочинства. Це найбільш резонансніша справа за період діяльності і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Найбільші хабари, як наслідок, заплямована репутація всієї судової системи. Судді Верховного суду шоковані зазначеними подіями. Всеволод Князев вже колишній голова Верховного суду, головний ньюсмейкер на цьому тижні. 15 травня його спіймали на одержанні 450 тисяч доларів хабаря. Ще 1 300 000, за даними слідства, він одержав на початку травня. Уся оборудка передбачала незаконне збагачення на рекордну суму – 1 700 000 доларів. І, ймовірно, це не єдиний епізод. Як все працювало? За даними слідства, через посередників, які прикривалися наданням юридичних послуг, а насправді були у змові з представниками Феміди. Тобто це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів. Документування обставин видалося справою не з легких, адже фігуранти – юридично обізнані особи. І під час здійснення оборудок намагалися замітати сліди. Моделювали свою поведінку у разі викриття їх правоохоронними органами, називали умовними словами прізвища, ім'я, по батькові певних осіб, що дуже ускладнювало ідентифікацію вказаних осіб. Також була втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності певних осіб. Цей епізод пов'язаний з ухваленням рішень на користь однієї з сторін. А саме в цьому випадку в інтересах бізнесмена Костянтина Жеваго, який міг втратити пакет акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Усе відбувалося через адвокатів, які мали зв'язки з суддями Верховного суду. Фактично на початку травня адвокат, учасник цього злочинного групування, отримав від керівництва ВС Верховного суду вказівку щодо розподілу цієї неправомірної вигоди серед учасників злочинного угрупування суддів. Усі кошти мали бути поділені. 1 800 000 по кишеням представників суду, ще близько 900 тисяч для інших посередників. Про те, що людей було задіяно чимало, свідчать записи перемовин, здобутих слідчими НАБУ і САП. Ось, наприклад, уривок розмови адвоката щодо необхідності передачі коштів. Нам вже час, підготовитися повністю, зарані. Люди повстрічатися, а їх дуже багато, щоб вони всі були розуміли і вірили, що ми серйозні, і тоді спокійно виходити вже на повторне носити. А от запис розмови між тодішнім головою ВС та його довіреною особою вже після розподілення коштів. Вважався, що стане з плюсом? 1 350 там. Да. Ти получив, да? І що осталось? 450, да? Да. Коли там це привезти? Ну, давайте зараз, ще всіх не закрити. Вже у вівторок був скликаний позачерговий пленум Верховного суду. На порядку денному одне питання – це звільнення Всеволода Князева з посади голови Верховного суду через висловлення йому недовіри. Верховний суд, повністю усвідомлюючи свою роль і місце в системі правосуддя, бере на себе повну відповідальність за події, що відбуваються у зв'язку з імовірними корупційними діяннями його окремих представників. Серед присутніх суддів знайшлися і ті, хто знімати Князева з посади не поспішав. Мовляв, доказів недостатньо. Я думаю, що судді повинні пам'ятати і про принцип презумпції невинуватості. Ми повинні назвати рішення, не маючи жодної формальної, формалізованої інформації про те, що сталося. Чи не потрібно нам зрозуміти, що відбулося? Зрештою, голосування відбувалося у таємному форматі. Його результат – абсолютна більшість – проголосували за звільнення Князева з посади голови. Ввечері того ж дня Князеву та ще одному фігуранту вручили підозру і помістили їх в ізолятор. Своє затримання одіозний суддя намагався оскаржити напередодні в антикорупційному суді. Позиція прокурорів – Князева відпускати не можна, аби він не зміг перешкоджати розшуку речових доказів, адже не всі гроші слідству вдалося знайти. Утримання
затримання судді має здійснюватися без обов'язкового погодження Вищої ради правосуддя, є виключення. От в нашому випадку застосовуються саме певні виключення. Це необхідність збереження речових доказів. Сам Князєв у суді заявив, що не бачить підстав для свого утримання, адже сприяє слідству і під час обшуку навіть сам віддав ключі та паролі від сейфу. Мною не здійснилося ніяких дій, які перешкоджали збереження доказів речових, тому я вважаю, що ті підстави, та єдина підстава, на яку могли б поставитися, могла б поставитися сторона обвинувачення, вона і не існувала. Зрештою, суд у задоволенні скарги Князєва відмовив, і він знову відправився в ізолятор. Одночасно прокуратура звернулася до Вищої ради правосуддя з поданням про дозвіл на утримання Князєва під вартою. Сьогодні його розглянули і задовольнили. Тепер запобіжний захід підозрюваному обирає антикорупційний суд. Даніїл Снісер, Геннадій Анікеєнко, Юлія Жуховська, Валентин Бєліч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.